в області розпочинається масовий відстріл кабанів. Причому тотально їх хочуть винищити всі, це рішення проти епізоотичної комісії. Як ви ставитесь до цієї акції? Що вона може означати для природи, для людей? Чесно, то є нерезультативно буде. Це буде, бо відстрілом ми не зменшимо дуже різко популяцію. І тим самим, і відстрілом, самим вірус буде ще більше розповсюджений. Яким чином? Яким чином? Вірус африканської чуми свиней – це не є нове захворювання от цього часу. Його реєстрували в 1905 році, в 1908 році. Він ще має назву хвороба Монтгомері. Яким чином відстріл буде, це є такий метод, якби стріляти з гаубиці по горобцях, бо знищити популяцію не так треба, її треба одномоментно. Або міорелаксанти скормлювати на площадках підкормочних, щоб свині обездвижувалися і там їх моментально знищувати, масово. Міорелаксант це є препарат, який, при попадаючи в організм, обездвижує тварину моментально на певний період часу. А чому це не робиться? Я вам не можу сказати, це питання не до мене, це питання до чиновників ветеринарних, до чиновників лісового господарства, не знаю ще до яких чиновників. Сам вірус, він є надзвичайно стійкий. Я зараз не буду вдаватися у подробиці. У крові при кімнатній температурі до 20 градусів він, по-моєму, у трупах, мається на увазі, він зберігається до 4 місяців. В продуктах харчування, тобто в м'ясі, він стає небезпечним до поза 400 днів. Сама доза його в розведенні 1 до 10 в 9 степені викликає захворювання. Давайте тепер говорити таке. При відстрілі є підранки, є трупи, де виділяється кров. Ця кров буде резервуаром інфекції. Якщо підранили кабана в текові, він через півгодини буде в Буковому вже. Я так говорю образно. Там він загине, його син не знайде, і він буде джерелом інфекції. Це не є ефективним. А той шлях, де він йшов, з нього капає кров, і вона там. Я вже казав, що у розведенні 1 до 10 в 9 степені є, ще викликає захворювання. Предмет є вірулентним, тобто в змозі викликати захворювання. А сама чума африканська для населення як споживача м'яса, вона не представляє загрози. І закрити оті підприємства, які, де скупчена величезна кількість поголів'я, тисячі і десятки тисяч, от вони є під загрозою. Ну тому що вірус африканської чуми, він переноситися може птахами, хижаками, гризунами, оцими щурями, мишами, хижаками, птахами, які поїдають мертвечину. Розумієте? А я вам скажу таке, останній випадок в Польщі, вже офіційно дали на заключення, що попав вірус із соломою. Солому завезли на величезне підприємство, як підстилочний матеріал, з ним завезли оцей вірус. Практично дуже важко убезпечити такі. Ну, слухайте сюди, треба підвищувати культуру ведення господарств. Якщо сказати чесно,
ці фермерські господарства, що є в нас у районі, по канонах зоотехнічної і ветеринарної науки, вони не витримують критики у плані запобігання захворювання. В самого навіть обслуговуючого персоналу нема культури. То має бути санпропускник, має бути душова, має бути змінний одяг. Зайшов-вийшов, біла зона, чорна зона. Там є свої нюанси. Культура, на жаль, на даний момент дуже низька.